Вітаю! В ефірі телеканалу «Алекс.UA» випуск новин в студії Ганна Аватян. Ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, а також повідомляти іншу важливу інформацію. Про ситуацію в місті, області, Україні та світі на передовій і в тилу – далі у хроніках воєнного стану. Українські захисники та захисниці продовжують успішно боронити наші землі. Воїни-десантники вивели з ладу один ворожий БТР, а гірські стрільці знищили 10 російських окупантів на МТЛБ. За інформацією з Вищого штабу Сил оборони України, найбільшого ураження противнику нанесли військовослужбовці батальйону «Вінницькі скіфи». Герої знищили 2 автомобіля з живою силою противника. Кількість втрат ворога уточнюється. Що стосується окупаційних військ? Окупанти намагаються отримувати захоплені рубежі, продовжують терор місцевого населення, займаються мародерством на тимчасово захоплених територіях, а саме у Васильівському, Пологівському, Мелітопольському та Бердянських районах. Та хочу звернутися до всіх громадян Запорізької області та міста Запоріжжя, що окупанти проводять пропагандистську роботу та намагаються очернити Збройні Сили України. Поширюють пропаганду про нібито успіхи у проведенні так званої спеціальної воєнної операції, проводячи публічні заходи на підтримку війни в Україні. Тому прошу не піддаватися на провокації і не вірити росіянам, які обіцяють блага в обмін на перехід на їхній бік. У результаті ворожого артобстрілу стався витік аміаку на заводі «Сумихімпром». Аварію ліквідовано зусиллями працівників та рятувальників. Небезпеки для життя людей немає. В Україні водіям автомобілів та мотоциклів заборонили використовувати відеореєстратори. Заборонено фотографувати і знімати дороги загального користування, об'єкти загального призначення, інфраструктури, блокпостів та укріплень. Також не можна знімати розташування, зосередження або переміщення військових частин Сил оборони України. Запрацювало Національне інформаційне бюро для збору та узагальнення даних про українських військовополонених, загиблих, зниклих безвісті, незаконно затриманих окупантами, в тому числі з-поміж мирного населення. Українська сторона складатиме аналогічні списки і для РФ. В подальшому буде створено кейс обміну або обмінний фонд. Звернутися можна за вказаними телефонами або на сайті. Центр протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України рекомендує дотримуватися цифрової гігієни. Встановіть пін-код на смартфон. Не відкривайте повідомлення та не переходьте за посиланням з невідомих номерів. Не відкривайте електронні листи про начебто виграш у лотереї, грошові надходження, отримання спадку. Будьте пильними. Втрати ворога відчутно зростають щодня і станом на 21 березня складають 15 тисяч особового складу, 498 танків, 1535 броньованих машин, 240 артилерійських систем, 80 реактивних систем, 45 засобів протиповітряної оборони, 97 літаків, 121 гелікоптер, 969 автомобілів, 3 кораблі, 60 цистерн з паливом, 24 безпілотники, 13 одиниць спецтехніки. Далі про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області. Сьогодні, 21 березня, о 8:55 в населеному пункті Малинівка, що у Пологівському районі Запорізької області, окупанти розстріляли з автоматичної зброї 2 легкових автомобілі з цивільними мешканцями. Вони пересувалися гуманітарним коридором. Двоє дітей, 3 жінки та чоловік поранені. Дітей терміново доправили до Запорізької обласної дитячої лікарні. Стан дорослих вдалося стабілізувати у лікарні селища Покровське. Російські окупанти звинуватили у цьому злочині військовослужбовців Збройних сил України. Постраждалі цілковито спростували цю дезінформацію. Ми виїжджали з села Малинівка на село Полтавка, там збиралась колона. Ми хотіли присоединитися, виїхати. Бо нас село окуповане, там багато руських. Вони обстрілюють нас. І по дорозі вони почали на нас стріляти. Ми почали тікати. Ми їх не бачили. Вони, походу, чи з ракет, чи що, щось такого, чи з БТРів почали обстрілювати. Бо воно летіло далеко. У нас вони там стояли в цьому, як вони. В саду їхня позиція була. Походу, десь оттуда розстрілювали. Дочка поранена, повезли на Запоріжжя.
Військовослужбовці Російської Федерації на блокпостах спочатку ніби пропускають цивільні машини з цивільними мешканцями із зон, що знаходяться під постійними обстрілами та бомбардуваннями, у безпечніші регіони. Втім, як тільки авто від'їжджає 100-500 метрів, по ній відкривають вогонь на ураження. Окупанти не зважають навіть на те, що в авто зазвичай знаходяться маленькі діти. Енергодар, яка ситуація у місті наразі? Після вчорашньої акції спротиву мешканців Енергодара через викрадення заступника міського голови Івана Самойдюка, який все ще знаходиться в неволі, окупанти привезли у місто 600 омонівців, карателів з дубинками, щитами та вогнепальною зброєю. Вони повинні не допускати будь-яких акцій спротиву та навіть найменшого скупчення людей. Окупанти вже зранку формують чисельну за кількістю колону для використання жорстких силових методів захоплення та покарання людей і мають вказівку використовувати зброю, сльозогінний газ та інші насильницькі методи проти мирного населення. Керівник Енергоатому Петро Котін висловив слова підтримки від всіх українських атомників. Ми з вами, я особисто і весь Енергоатом за моїми плечима, ми з вами постійно. І хочемо бути вам максимально корисними. Ми докладатимемо всіх зусиль, щоб полегшити ваше життя. Ми працюємо на перемогу та мир разом з нашими доблесними героями, захисниками і усією міжнародною спільнотою. Вже третій день у полоні окупантів знаходиться мій товариш та колега Іван Самойдюк, справжній патріот України та Енергодара. Саме він опікувався долею земляків, відповідав за гуманітарні вантажі до міста та його забезпечення всім необхідним. Але я впевнений, Іван не здається і не здасться. Сили його духу переможе, окупанти його не зламають. Тим часом депутати міської ради закликають мешканців міста не вірити жодним фейкам про зрадників. Добрий день, енергодарці. Ми записуємо дане відео для того, щоб розвіяти фейки, які ходять по нашому місту. Ми не виїхали з міста, наші сім'ї з нами, і ми працюємо в місті Енергодар. У нас есть одна законная действующая власть. Действие партии ОПЗЖ прекращено, но мы, как депутаты, продолжаем работать для блага города под руководством міського голови Дмитрия Орлова. И, уважаемые наши жители, перестаньте верить фейковым новостям в это трудное время. Про ситуацию в Мелитополе и Мелитопольском районе дивіться далі. Ми вже повідомляли, що мелітопольську активістку Ольку Гайсумову після 9 діб тримання окупантами у полоні відпустили. Жінка каже, що фізичну силу до неї не застосовували, чинили психологічний тиск. Мене тримали з мішком на голові. На допити водили у 3 різні кімнати. Заводили та виводили мене також з мішком на голові. Телефон мені вдалося скинути, тому жодних даних нікому я не передавала. Від мене вимагали співпраці та підписання 2 документів. Перший – про відмову організовувати, координувати і навіть брати участь у різноманітних мітингах. Другий – про інформаційне співробітництво та пособництво у денацифікації та демілітаризації. Я підписала ці документи, але попередила, що стукачем ніколи не була і не буду. Після підписання документів Ользі зробили послаблення, а 20 березня вранці з мішком на голові вивезли за 25 кілометрів від Мелітополя та висадили у поле. Додому Ольга так і не повернулася, адже вирішила одразу поїхати за межі міста задля своєї безпеки. Жінка дуже вдячна всім найбайдужим людям, хто намагався її врятувати. Також вдячна своїй вірі сповідання. У камері я молилася, і молитва мені дуже допомогла. Перші дні молилася дуже голосно і навіть співала молитви. Потім ослабла. Найбільше щастя – це побачити небо та почути, як щебечуть пташки. Я вдячна Богу та людям, які допомогли мені розробити логістику та неймовірним чином виїхати у безпечне місце. Протягом дня також відпустили з полону і працівників засобів масової інформації, яких викрали вранці 21 березня. Видавця Михайла Кумока та його родину звільнили пізніше за всіх. Наразі всі перебувають у безпеці. Я рад, що зараз вони знаходяться в цілості і сохранності, але тим не менше, це підвергає опасності абсолютно всіх горожан, коли абсолютно без об'яснення яких-либо причин російські солдати
потому что им так хочется, воруют горожан просто на улице и делают обыска у них дома. На сегодняшний день, как и прежде, находится в заключении и глава районного совета Сергей Николаевич Прима, и пастор церкви Дмитрий Бодю, и еще большое количество людей, активистов. Второй вопрос, который беспокоит на сегодняшний день всех, это наличие продуктов в городе Мелитополе, наличие медикаментов в городе Мелитополе, наличие пенсии. С последнего, что касается выплаты пенсии, то за март месяц на сегодняшний день ситуация по Мелитопольскому району, она почти катастрофична. Из 90 миллионов пенсий, которые должны были быть выплачены порядка 8 миллионов. Ситуация с продуктами в магазинах почти они уже отсутствуют, есть только на рынках, но опять-таки нет наличных денежных средств. И такая же ситуация с медикаментами, они остались исключительно на экстренную медицинскую помощь в наших медицинских учреждениях. В аптеках медикаментов почти нету, и те, кто страдают хроническими заболеваниями, не могут их даже приобрести за денежные средства. Сегодня совместно с главой областной государственной администрации был направлен запрос в офис президента и в Министерство обороны Российской Федерации на предоставление гуманитарного коридора в несколько городов и населенных пунктов Запорожской области с той целью, чтобы доправить до города Мелитополя то, что необходимо на сегодняшний день. Продукты питания, медикаменты, то, без чего город будет просто повержен в гуманитарную катастрофу. Я надеюсь, что Российская Федерация не только не на словах за людей, а и на деле, поэтому будет подтвержден этот гуманитарный коридор, и уже в ближайшие дни мы сможем отправить достаточное количество продуктов и средств первой необходимости в город Мелитополь. Что касается центра занятости. В городе Мелитополе он на сегодняшний день почти не функционирует, так как не функционируют все центральные реестры. В целом отключен город Мелитополь, так как находится в оккупации. Это и пенсионный реестр, это и регистрационный реестр, это и реестр центра занятости. Но что касается центра занятости, то можно воспользоваться данными услугами через ДИЮ. И мы дадим подробную инструкцию, каким образом через ДИЮ это сделать. Также я хочу обратить внимание о том, что на сегодняшний день и обратиться ко всей и к мировой общественности в том числе, что происходит на сегодняшний день. Те, кто называет себя властью в городе Мелитополе, они уже четко понимают, что пришли ненадолго, пришли временно, но их задача сегодня личное обогащение. Поэтому они делают трейдерские захваты бизнеса, они обворовывают бизнесменов, делают личные расправы, и это основная та работа, которая направлена на сегодняшний день и делают это все под прикрытием силовых структур и вооруженных сил Российской Федерации. Соответственно, задача сегодня вооруженных сил Российской Федерации – это мародерство и рейдерство просто бизнеса. Все они уже поняли, что они ненадолго и войну в Украине не победить. Поэтому сегодня задача только одна – это личное обогащение. Что касается наших медицинских учреждений, все они работают в штатном режиме. Как первичное звено амбулатории все работают на сегодняшний день до 2 часов дня, так и вторичное звено. И в экстренном порядке, и с хроническими заболеваниями оказывается медицинская помощь наша сегодня в медицинских учреждениях. Что касается работы коммунальных служб, то, как и прежде, по вине вооруженных сил Российской Федерации нет воды в авиагородке, потому что они не допускают наши коммунальные службы. Они сделали фееричную промо-акцию, на 1,5 дня включили воду в авиагородке, после этого воды в авиагородке по-прежнему нет. Все остальные коммунальные службы работают в штатном режимі. Спасибо всім тим, хто обеспечує життєдіяльність в місті Мелітополь. Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв повідомив про останні зміни у місті. Комендантська година, яка тривала 38 годин, закінчилася, і місто повернулося до звичайного життя. Розпочав роботу громадський транспорт. Він працюватиме з 7 ранку до 5 вечора. А комендантська година тепер буде починатися о 8 вечора і триватиме до 5 ранку. Бережіть себе, не виходьте без потреби з дому і обов'язково дотримуйтесь правил світломаскування. Пам'ятайте, що вночі ворожі пілоти працюють по орієнтирам. Тому майте на увазі, будь-яке нічне освітлення зараз може стати причиною трагедії. Також секретар міськради повідомив, що надійшла гуманітарна допомога до запорізьких лікарень. Запоріжці, коли рашисти бомблять наші міста,
українці згуртовуються, об'єднуються і допомагають один одному. Сьогодні ми отримали медичне обладнання для наших міських лікарень на 15 мільйонів допомоги нашому місту. Всі ці обладнання буде передано наших міських лікарні, 5-ту міську лікарню, 9-ту міську лікарню і 5-ту дитячу міську лікарню. У Запорізькій обласній військовій адміністрації розповіли, що відбувається на території області останнім часом. Запоріжжя гостинно приймає усіх біженців з Маріуполя. У центрі допомоги людям надають необхідну допомогу та місце для ночівлі. Станом на ранок 21 березня через наші гуманітарні хаби пройшло 25 321 особа, із них 6453 – це дитини. Переважна більшість – це жителі Маріуполя. Наразі всі переселенці вимушені, які перебувають до наших хабів, вони отримують першу обов'язкову соціальну, гуманітарну, медичну допомогу. Вони мають намір, вони мають змогу передихнути, і ми потім їх супроводжуємо або потягом, або власними автівками вони дозаправляються, і вони вже вирушають далі. На практиці залишилося із 25 тисяч лише близько тисячі осіб, які проживають в наших установах саме безпосередньо в місті Запоріжжя. Тому всі вони забезпечені, немає ніякої паніки, все нормально, все стабільно, вони всі отримують достойний, нормальний догляд. У зв'язку з оптимізацією роботи щодо надання гуманітарної допомоги, центр для біженців, який раніше розміщувався у Запорізькому цирку, переїжджає до виставкового центру «Козак Палац» за адресою вулиця Перемоги, 70Б. У зв'язку з переїздом зі старої адреси у вівторок, 21 березня, він працювати не буде. Робота нового центру розпочнеться у середу, 23 березня. Запорізькі рятувальники отримали гуманітарний вантаж від благодійного фонду об'єднання волонтерів Запоріжжя. Продукти харчування та речі першої необхідності надалі будуть передані у підрозділи ДСНС, де наразі спостерігається найскрутніша ситуація, зокрема до Гуляйполя та Пологів, де під час обстрілів було пошкоджено пожежну частину, приватну власність рятувальників, домівки, побудові та інші речі першої необхідності. Як війна впливає на економіку, інфраструктуру України? Які зміни відбуваються у державі через вторгнення агресора? Про це – далі. З початком війни страждає економіка держави. Уряд намагається забезпечити і її відновлення, і полегшити умови для бізнесу. Перший крок з низки заходів для підприємців – це підтримання продовольчої безпеки. Ми не можемо допустити, аби українці залишились без їжі, тому держава буде напряму закуповувати в українських виробників ключові соціальні продукти. Ці продукти будуть безкоштовно від завтра роздаватись людям в тих місцях, які вже опинились в оточенні або знаходяться на лінії бойових дій. Як це буде відбуватись? Ми сформували перелік ключових соціальних продуктів від круп і зерна до консервів та олії. Міністерство розвитку громад і територій в щоденному режимі формує перелік міст, куди цю продукцію треба доставити. Військові місцеві адміністрації подаватимуть заявки, скільки потрібно продуктів для кожного з таких міст. «Укрзалізниця» закуповує продукти та у співпраці з гуманітарним штабом розвозить їх по регіонах. Щодо доставки в тимчасово окуповані населені пункти, то тут ми будемо залучати міжнародні гуманітарні організації. Відповідна програма буде стимулювати виробництво українських харчових продуктів та відкриття нових підприємств. Уряд вже виділив 18 мільярдів гривень для виконання цих завдань. Другий напрямок – це фактичне скасування усіх дозвільних процедур для підприємництва, окрім тих, що пов'язані з безпекою країни. На час військового стану бізнес переходить на декларативний принцип роботи. Подав документи через портал «Дія» і, не очікуючи рішення державного органу, починаєш працювати. Дозвільні документи залишаться буквально для декількох видів діяльності, як то робота з небезпечними відходами, виробництво ліків, питання ядерної енергетики, подібні складні речі. Необхідна умова для формування сильного бізнесу та економічного тилу держави – це повна свобода для підприємців. Уряд скасував перевірки, запровадив безвідсоткове кредитування. Після війни максимальна ставка буде не більше 5%, спростив усі митні процедури. Полегшене проходження пропускного пункту базується на меті створити найшвидшу митницю в світі. Жодних паперів на митниці. Без сплати ПДВ, мита та митних платежів, зразу після прийняття та набрання чинності змінами до Митного та Податкового кодексів, за декларативним принципом, той, хто хоче
залишатись на загальній системі, сплачує лише ПДВ. При цьому таке оформлення має займати не більше 15 хвилин. Ті, хто просто хоче везти товар в Україну без будь-якого митного оформлення, завчасно заповнюйте ВМД-декларацію і проїжджайте. Вантажі їхатимуть через кордон без жодних перешкод. Нововведення стосовно спрощеного везення гуманітарної допомоги зацікавили певну частину підприємців, які забажали скористуватися безмитним перетином кордону автівок з-за кордону. Потрібно зауважити, що на пропускному пункті слід надавати документи про мету везення. Тобто завести собі дешеве авто без митного оформлення не вийде. Дуже багато водіїв якраз на даному етапі і застрягли на кордоні. Тому що вони приїхали з автомобілями, їх просять надати документи, хто у вас прийме на території України, для кого призначена ця гуманітарна допомога, а вони цих документів не змогли надати, і відповідності багато хто застряг на довгий період часу. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Тому що обов'язковим є наявність у водія документів, які підтверджують отримувача гуманітарної допомоги і ціль ввезення. Це дуже важливий момент. Ще одне нововведення уряду стосується примусового вилучення об'єктів права власності РФ та її резидентів. Вже близько 30 великих вантажних фур агресора працює на благо України та наших Збройних сил. Резидентами являються юридичні особи, тобто їхні філії або представництва, ось, які здійснюють діяльність на території України. Ну і також хотів би звернути вашу увагу, що не лише автомобілі, не лише рухоме майно підлягає вилученню, підлягає також і нерухоме майно, зараз я вам зачитаю, також підлягають кошти, вклади у банках, цінні папери, корпоративні права та інше майно. Я вважаю, що це абсолютно правильне рішення, тому що окупант повинен понести повністю відповідальність, а дані кошти від вилучення цього майна повинні піти на розбудову України і на процвітання українського народу. Завдяки такому рішенню ворог буде нести економічні втрати. Вилучені кошти – майно тощо піде на розбудову України. Увага! Прослухайте важливе повідомлення. Кабмін розпочав реалізацію програми «Гроші, робота, житло» для вимушених переселенців і тих, хто їх приймає. Кожен біженець буде отримувати щомісячну грошову допомогу через додаток «Дія» у розмірі 2 тисячі гривень. Також на кожну дитину, яка виїхала в безпечний регіон, передбачено 3 тисячі гривень. Держава платитиме роботодавцям по 6,5 тисяч гривень за працевлаштованого переселенця. Ці гроші передбачені для зарплати. Тиждень тому уряд також ухвалив рішення про механізм компенсації комунальних витрат підприємствам, які розміщують у себе переселенців. Відтепер програма поширюється і на родини, які надають прихисток. За кожного розміщеного переселенця будуть виплачувати 450 гривень на місяць для компенсації комунальних послуг. Тримаємося, піклуємося один про одного і наближаємо перемогу. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Все буде Україна!